Вже за 2 тижні в Києві відбудеться щорічний саміт Україна ЄС на рівні президентів. Відповідно, я як віце-прем'єрка, яка координує питання європейської інтеграції, перебуваю ці дні в Брюсселі в рамках підготовки саміту. В першу чергу ми обговорювали наші спільні очікування. Ми очікуємо, що в ході саміту буде підписана угода про спільний авіаційний простір. Так само ми обговорювали питання енергетичної безпеки і можливості започаткування дебатів на рівні лідерів Європейського Союзу з питань енергетичної безпеки, зеленого переходу. Так само ми обговорювали питання перегляду угоди про асоціацію. Я мала зустріч з європейським комісаром з питань аграрної політики, де ми проговорювали позицію України щодо перегляду торгових умов, торгових преференцій для доступу української продукції на європейський ринок. І очікуємо, що вже у кінці жовтня, одразу після саміта, Європейська комісія завершить формування своєї позиції. Ми матимемо рішення про оновлення торгових параметрів угоди. І, відповідно, ми також проговорювали питання секторального економічного співробітництва і формували весь пакет очікувань від саміту разом з колегами з Європейської комісії. Я мала зустріч з комісаром Вєрою Юревою з питань правосуддя, судової реформи, з європейським комісаром Олівером Варгеї, з яким ми обговорювали питання інвестиційного плану для України в рамках Східного партнерства, а також з відповідним комісаром з аграрної політики з питань, які я вже означила. Скажіть, будь ласка, чи буде відображений в рамках наступного саміту питання Північного потоку 2 і, зокрема, з цих проблем, які пов'язані з цим у сфері енергетичної безпеки? Я точно можу підтвердити, що у ході саміту ці питання будуть обговорюватись. Однозначно, це питання не лише конкретно трубопроводу «Північний потік-2». Ми вважаємо, що це питання енергетичної безпеки, енергетичної незалежності всієї Європи. Для нас, як для країни, умови енергетичної діяльності, якої повністю відповідають вимогам третього енергетичного пакету, важливо, щоб всі гравці, які хочуть працювати на ринку Європейського Союзу, відповідали цим вимогам. Це і є наша категорична позиція, яку ми будемо відстоювати на саміті, і відповідно будемо наполягати, щоб це було відображено в спільній декларації. Пане віце-прем'єр, чи буде відображено в спільній декларації питання щодо європейської перспективи України? Особливо це важливо в тлі нещодавніх заяв, наприклад, прес-секретаря пані Меркель, який заявив, що від початку, скажімо так, Німеччина блокувала наш рух до членства повноцінного в ЄС і в НАТО. Навіть в тому декларації, які вже зараз в тому варіанті декларації, які вже зараз є в публічному просторі, відображені європейські прагнення України. Це одна з принципових позицій, якої ми дотримуємося кожного року. Я не очікую якихось радикальних змін цього року, але очевидно маю підтвердити, що позиція найближчого оточення німецької канцлерки засмучує, адже вона не підкріплена жодними аргументами, особливо в період, коли Україна виконала майже половину зобов'язань за угодою про асоціації, коли Європейський Союз є основним торговим партнером України, і Україна довела свою роль, скажімо так, стабільного, надійного і постійного партнера Європейського Союзу. Тому очевидно, що цій позиції бракує обґрунтування. Кілька днів тому так званий суд аудиторів Європейського Союзу оприлюднив доволі неприємні висновки про те, що гроші Євросоюзу, які витрачаються на боротьбу з корупцією в Україні, потрачені марно. Чи погоджуєтеся ви з цими висновками і, власне кажучи, який, можливо, яку додану вартість Україна могла б винести з цієї доповіді? Ви знаєте, мені здається, що самі події, пов'язані з судовою реформою в Україні, вони випереджають ці висновки Палати аудиторів, тому що дійсно мова йде про те, що Європейський Союз вкладав великі ресурси в проекти технічної допомоги, експертизу, але насамперед реформа судової системи верховенства права – це політичні процеси. І що ми бачимо зараз, що Європейський Союз, Сполучені Штати, а в цілому країни Великої Сімки вкладають саме політичний контекст в підтримку України
України в цьому шляху. Про це ми також говорили з віце-президенткою Європейської комісії Вєрою Юровою. І я думаю, що якраз ці висновки тільки підтверджують те, що сьогодні ми на правильному шляху, тому що для нас в першу чергу важлива політична підтримка зусиль президента, які віддані курсу на реформу системи правосуддя, які категорично підтримував зміни до законодавства, які стосуються переважаючої ролі міжнародних експертів. І тепер ці експерти разом з політичною підтримкою міжнародних партнерів мають допомогти нам просунутися в цьому напрямку. Тому я думаю, що цей звіт, він реалістичний, він має право на життя, ці висновки, але вже сьогодні ми рухаємося якраз по тому напрямку, який відображений в рекомендаціях цього звіту. Дякую вам дуже.